Розвиваюче іграшка на англійській мові для малюків у вигляді ноутбука. Є ручка, можна переносити, закривається. Ось так можна її переносити. Собачку цю звати Скот. Є це ціла серія іграшок з цим песиком. Працює все добре. Випачкалася його литра. Там дуже гарні батареєчки є в комплекті. Так, виключимо. Колесико таке. Тут, дивіться, є алфавіт на англійській мові. На відео не дуже видно, ось тут язичок світиться. Різні пісеньки. Така тріщалочка. Все. Два рівня гучності.